зараз ви бачите непритямні Олег Гусів. Просто подивіться, що у нас задихав. Задихав, слава Богу, Олег Гусів на виході так зіграв Денис. І слава Богу, лікарі на полі. Але ви подивіться, як кинулися допомагати у цьому епізоді. Ну, здається, ви знаєте, що зачепив у голову, бо ми бачили зараз Дениса Бойка. Дай Боже, щоб все було добре з Олегом Гусєвим. Кава одразу, одразу побіг до Гусєва, щоб на добре. Слава Богу, що все добре з Олегом Гусєвим. Ну, які там секунди пережив щойно Денис Бойко, одразу ж побіг. Я зрозумів, що він... Язик Олега Гусєва, щоб він його там дійсно туди не прохопив. Дякувати треба Джабі Канкаві, ну і розумію, що одразу на такий епізод. Джаба Канкава, ну невже заміна. Дай Боже, аби все було добре, нехай буде заміна. З нашим футболістом все було добре. Кожен роби свою роботу, він що? Боже, змусимо все добре. Буде романно, це вже стартовано. Заміна без питань. Що? Ви знаєте, виносять Олега Гусєва. Послухайте стадіон. Гусєв лунає на Дніпро-арені. Знову ж таки, про дружню атмосферу фанів, команди, навіть не у підтрибуне приміщення. І Олега Гусєва понесли туди одразу.